24 лютого зробило всіх рівними. Немає політики, опозиції чи більшості або меншості. Є всі ми проти спільного ворога. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці пише народний депутат України Василь Петьовка. Він додає: ми дякуємо нашим захисникам за мирне небо над Закарпаттям, нашій легендарній 128-й бригаді, яка вкотре вирушила на передову захищати спокій наших жінок та дітей. Разом з цим, у ці важкі часи кожен з нас має зробити все можливе для допомоги військовим та постраждалим від війни. Малий, середній та великий бізнес. Усі, хто має змогу, повинні долучитися до цієї справи. Робити це тихо та щиро. Знаю таких в Україні мільйони. Тактичні засоби захисту, зброя та ліки. Робімо все можливе, щоб забезпечити військо найнеобхіднішим. Покажемо всім, що Росія вдавиться волею українців, а їх корабель піде на дно. Бо, як каже наш президент, вони і є дно. Слава Україні! Кінець цитати.